До початку війни я займався в місті Хмельницькому ландшафтним дизайном. Озеленення системи автополиву, клумби і топіарії були буднями Валерія Чобана до 24 лютого 2022. Тогодні записався у тероборону. Навчати військовій справі, пригадує, на початку не було кому і не було коли. У нас всіх таких дизайнерів, як я, сантехніків, електриків, зразу направили на фронт. Тобто ми поїхали, нас построїли і спитали, хто не хоче їхати на схід. Я так пам'ятаю це. Вийшло два чоловіка, основна маса, всі поїхали. Першим воєнним напрямком, каже, був Слов'янськ і Краматорськ зі сторони Ізюму. Там ми перший раз попали під обстрілом, там загинули перших нас чотири чоловіка, а Тетяні, медсестрі, відірвало ногу, на жаль. Зараз вона, молода дівчинина, перебуває десь в Німеччині на реабілітації. Після прибуття на позиції основним завданням було копати. І кожен розумів, що якщо ворог зараз підійде сюди, значить треба глибше закопатися. І все, і от ми копали, вчилися, нас обстрілювали, а ми знов копали. І так, каже, впродовж перших місяців повномасштабного. Першу ротацію на Черкащину мали після року служби. І на полігоні дуже чудові провели навчання. Тобто там і навчили кидати гранати, і там і стріляти з їх видів зброї. Тобто я вперше там стріляв з гранатомета. Понад рік, розповідає, був разом із батальйоном на Херсонському напрямку, тепер на Сумщині. У свої 59 займається роботою, яку називає легшою, офісною. Трошечки подустав, треба вже відпочивати. Що планую? Планую подорожувати. Я свій час жив 8 років в Іспанії, у мене двоє внуків. Точно 2-3 покоління мене будуть пам'ятати. Так, скажуть, от дід Валеріо воював. Олена Кименяш, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.